ми отримали великодні кошики від маленьких дитячих до таких великих. Також є середні розміри, всередині мають тканову підкладочку та ось такий симпатичний бантик. Окантовочка йде хлопкового кружева. Дуже стильні, є сіренькі, зелененькі, біленькі та інші кольори. Корзинки є не тільки різного кольору та розміру, але й різної форми. Овальні та кругленькі.